У Смілянському центрі соціальних служб діє чимало програм і курсів, спрямованих на різні вікові соціальні групи. Тут навчають, допомагають, радять і готові підказати вихід із будь-якої скрутної або складної ситуації. Наразі тут завершився тренінговий курс «Батьківство у радість». Заняття різні – від вміння піклуватися про себе, вміння управляти своїм гнівом і реагувати правильно на стрес, до формування дисципліни позитивної поведінки у дітей, яка допомагає контролювати і направляти дітей у певне русло. Позитивні відгуки десь прослідковували із другої половини занять у батьків, які вже помічали зміни у поведінці дітей і свою, в першу чергу, свою зміну, яка є позитивною. Це і вміння потурбуватися про себе як адекватна реакція потім на негативні прояви поведінки у дітей. І також вміння правильно відреагувати на стресові ситуації і емоційно правильно вчити дітей. Діяти таким чином позитивно, як діють і батьки. Заняття у школі відповідальних батьків відвідували як сміляни, та й ті, хто тимчасово переїхав в наше місто. Курс передбачав 12 тренінгів і, власне, випускний. До фіналу дійшли майже всі учасники. Чесно зізнаються, вже бачать реальні зміни у своїх стосунках із дітками. Я переїхала з міста Харків 10 рік тому. Ми тут з донечкою, їй 5 років. Через тиждень вже буде 6. І тому вік дуже непростий. І ще такі були переживання, тому що ми покинули свій дім, ми приїхали сюди, тут нікого нема знайомих. Їй було дуже важко. Ну і мені також. Тому ми дуже з нею конфлікт у нас був. І не хотілося так жити, тому я дякую дівчатам, Наташі та Даші, вони запросили нас на цей проєкт. З Дашою, мою доньку теж звати Даша, і окремо Даша з нею працювала, і все якось налагодилось, та і я ще сюди прийшла на батьківський клуб. Дуже цікаво було, дуже багато нової інформації щодо виховання дітей, щодо спілкування з ними, щоб не втратити контакт з дитиною в будь-якому віці, що дуже важливо. І під час стресових ситуацій, як правильно вести себе, як заспокоїти дитину, не втратити з нею контакт і у такий момент. І вдається вам тепер на практиці всі ці знання втілювати? Да, я намагаюся, ну не завжди, але не треба бути ідеальною мамою, треба бути достатньо хорошою мамою для дитини. І перш за все треба мати ресурс в собі. І дівчата цьому вчать на перших заняттях, це дуже важливо. Дуже корисна організація, в принципі. І я не пожалкував, що сюди прийшов. Тому що ну, в мене свої цілі були, я їх досягнув дуже довольний результатом. Особливо сподобалось, як от працюють тренери. Дуже так практичний індивідуальний підхід. Дуже позитивно. Не вистачало хоча б одного чоловіка в команді. Так, для підтримки, так? Ну, з дівчатами було дуже комфортно і класно. А з дитиною стосунки покращили? Взагалі, йому 2 роки, от кожен раз все краще і краще відносини. Хоча сертифікати, які вручали всім учасникам тренінгів «Батьківство у радість» – це символічні документи. Та все ж підтверджують, що всі разом працювали над поліпшенням батьківських компетенцій. Це велика і складна робота над собою, своїми звичками, реакціями та вчинками. Основне завдання батьків – бути усвідомленими для того, щоб ростити щасливих дітей у родинах. Дітям покажете, що ви вчилися. Мої ждуть. Покажете і вам додає, знаєте, складайте. Це вам підтвердження, що ви подолали шлях в 13 зустрічей. Пам'ятаєте, яка була перша зустріч? Чи ви сподівалися, що ми так справно дійдемо? Ні. Були виклики, що не ходити, а може не треба, а може я вже хвати, і я вже все знаю, і не треба мені нічого розказувати. Ну що, чому ви навчились? Я впевнена, що це буде тільки на щастя нашим дітям. А воно вам буде віддаватися сторицею, любов'ю ваших дітей. Хай ваші діти будуть щасливими,
хай у вас обов'язково трапиться все, що ви собі замріяли в чарівні дні. І ми вас любимо, і у нас завжди для вас будуть ще пропозиції. Тренінговий курс «Батьківство у радість» проходив на базі дитячої точки «Спільно». Проект «Спільно соціальні послуги» впроваджується дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» та консорціумом партнерських організацій за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку через німецький банк розвитку. Тож робота із батьками і дітьми на дитячій точці триватиме і надалі. Тренінгові курси і сформування батьківської відповідальності діють постійно на базі центру, і перед початком, десь за місяць-півтори, ми даємо оголошення про набір батьків, і кожен може доєднатися, тому слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах і доєднайтеся до нашої групи щасливих батьків.